Коли ми говоримо про продовження терміну експлуатації першого енергоблоку, коли ми говоримо про будівництво третього, четвертого, коли ми говоримо про ЖЕШу, коли ми говоримо про енергетичну незалежність, якби розбудову атомної енергетики, недофінансовувати громади, це трошки інше питання. Якщо ми не будемо бачити трьохрічний бюджет і не будемо володіти інформацією, що нас чекає, тому що що нас сьогодні турбує. Буде, значить, пайова участь чи не буде? Буде акциз чи не буде? Сьогодні уряд говорить, що ми скасовуємо. А скасовуємо це для міста, це для такого, як для нас міста, це 20 мільйонів. А як їх перекрити?